Простора сучасна з новим обладнанням. У Юр'ївці відкрили нову амбулаторію. Тут працюють два сімейні лікарі на 3,5 тисяч людей. У новому закладі розташовані кабінети лікарів, процедурна, лабораторія, денний стаціонар. Фахівці амбулаторії вестимуть пацієнтів від самого народження. Спостерігатимуть і вагітних. Крім того, тут можна зробити загальні аналізи – щеплення, електрокардіограму тощо. А ще швидкі тести на вагітність, гепатити, коронавірус. Якщо треба, візьмуть зразок для ПЛР – дослідження на COVID-19. Матеріал потім відправляють до обласного лабораторного центру. Лікарню звели державним та обласним коштом. Дуже хороші враження – зустрічати усіх, бачити усіх. Це ремонт, може, їм дали, не знаю, год чи два, то ж там таке вже було, що воно старе, в общем, старе. А тут, очко, це ж, звісно, ви що? Тут здані і жити, і дихати, і наслаждатися. Всі пацієнти в захваті від нашої амбулаторії. Раніше умови були зовсім не такі, були маленькі приміщення, потребували ремонту.